Понад сотня бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни намагаються оточити Авдіївку. Там постійні спроби штурму. Понад 20 атак на Куп'янському напрямку. У планах ворога захопити Сіньківку. Важкі бої тривають неподалік Мар'їнки і Бахмуту. Окупанти намагаються повернути втрачені позиції. Понад 20 спроб штурму. Утім, сили оборони України втримують рубежі. Детальніше про ситуацію на Східному фронті в нашому огляді. На Донеччині ворог не припиняє спроб за будь-яку ціну просунутися уперед. Здебільшого вони провальні, тож росіяни мстяться авіаударами та обстрілами з артилерії. Це наслідки ракетної атаки на Костянтинівку. Напередодні мішені окупантів знову стала місцева школа. Ви бачите, що руйнування дуже сильне. Ми зараз всі на дистанції. До війни в закладі освіти навчалися 650 учнів. 50 вчителів здійснювали освітній процес. Це дуже важко. Це вже другий ворожий удар по цьому освітньому закладу. Вперше школа потрапила під обстріл торік, а нині в будівлю влучило дві ракети С-300. Ворог біснується по всій лінії фронту. Подекуди отримує добрячого прочухана. Це кадри третьої штурмової. По росіянах наші оборонці здійснили влучний скит і відмінусували ворожу штурмову групу. На Бахмутському напрямку українські воїни поступово просуваються уперед. Саме запеклі бої це у нас ідуть від Кліщівки до Курдюмівки. По Курдюмівці за тиждень просувань там немає. Як я казав, з лівої сторони Курдюмівки там ми добре просунулись і вже під вогневий контроль взяли частину траси, яка веде до Курдюмівки, по якій ворог перевозив боєприпаси та особовий склад. Та найважчим лишається Авдіївський напрямок. Там росіяни поновили наступальні дії. Не полишають спроб оточити місто. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам численних втрат. Також сили оборони знищили 150 одиниць ворожої техніки. Це танки та бронемашини. Провальними для окупантів стали і атаки на інших напрямках. Ворог вів безуспішні дії за підтримки авіації в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут наші захисники відбили близько 20 атак ворога. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили атаки загарбників в районах Золотої Ниви, Старомайорську та Рівнополя Донецької області. Попри шквальні обстріли та бойові дії, в Авдіївці залишається близько 1500 жителів. Волонтерам все важче діставатися до міста. Місто просто все розбите, тут жодного немає вцілілого будинку. Місцевим просто до підвалів волонтери привозять теплі речі та продукти. Це не одного? Да, все, спасибо, за все. До свидання. Проте поїздки стають усе небезпечніше, тож людей вкотре закликають виїжджати. Із вірою Збройні сили України Сергій Вендін, Олена Томіна, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».